36-та бригада морської піхоти отримала в користування позашляховик, призначений для виконання бойових завдань на сході країни. Автомобіль військовим передали представники обласної влади. 36-та бригада морської піхоти передислокувалась до Миколаєва з Автономної Республіки Крим навесні 2014 року. Наразі військові продовжують нести службу в зоні проведення антитерористичної операції. У Миколаєві протягом 2 років активно допомагають військовим. В рамках моєго візиту, який був в декабрі місяці в Широкіно, непосередньо нашу 36-ту бригаду морських піхотинців, ми з підприємцями определились і пообіцяли, що передадимо машину. Дві машини внедорожника для бригади. Тому сьогодні ми передали одну, і я думаю, що буквально на наступній тиждень прийде друга машина з Германії для того, щоб передати вже в користування 36-ї бригади. Уже цього тижня позашляховик передадуть бійцям на передову. Командир показав гостям військове містечко, ознайомив з ходом будівельних робіт, розповів про потреби бригади. Серед того, що необхідно в першу чергу – меблі, ворота для складів, де зберігається військова техніка, і ремонт будівлі, де несуть службу чергові частини. Адміністрація і міст пішли на зустріч, передали бувшу дитячу закриту школу на Аляудах, передали под расположение одной из частей бригады. Вот. Также выделен городок 117 для расположения частей бригады остальных. Вот. Сейчас здесь проводятся ремонтные работы, вот. Начато заселение личного состава. У рамках виконання указу президента України про шефську допомогу в області проведено наради за участю командирів гарнізонів, військових частин і представників бізнесу. За словами Вадима Мерікова, планується систематизувати цю роботу і закріпити кожну військову частину за конкретним миколаївським підприємством для того, щоб постійно підтримувати військових. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.